Щоб дітям було безпечніше, у Івано-Франківську почали наносити дорожню розмітку поблизу навчальних закладів. За словами посадовців, роботи активно тривають упродовж цього тижня. Зокрема, підрядна фірма оновлює знаки «Діти», «Школа» і пішохідні переходи, які розташовані поруч. Упоратися з цим обіцяють до вівторка. Зараз до навчального процесу, в першу чергу, діти школи і пішохідні переходи біля навчальних закладів, які не враховані, наносяться. Після того плануємо до завершувати. У нас в першу чергу є в роботі вулиця Коновальця. І також завершення робіт по нанесенню дорожньої розмітки по вулиці Івасюка. Та роботи з оновлення решти розмітки триватимуть і надалі. Щоправда, зізнаються посадовці, цього року процес відбувається не так швидко, як би хотілося. Є певні труднощі, коли є, скажімо так, один підрядник, який не має стільки бригад, який би міг за тиждень, за два чи навіть за місяць зробити, виконати весь обсяг робіт. Насправді робіт дуже багато, тому що є як дорожня розмітка холодним пластиком, а є дорожня розмітка фарбою. Треба техніки, треба працівників, треба точкувати. Посадовці мають доручення від мерії пожвавити ці роботи у наступному році. Відповідно, тендери проводитимуть заздалегідь, тож запрошують долучатися до них фірми з достатньою кількістю працівників і техніки. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.